Як змінювалася Ольга Фреймут за час своєї кар'єри? Свою телевізійну кар'єру Ольга Фреймут розпочала в 2008 році разом з Сергієм Притулою та Олександром Паданом у програмі «Підйом» на новому каналі. Після цього вона стала ведучою програми «Ревізор», де їздила по всій країні, інспектуючи ресторани, готелі та різні заклади України. Також Фреймут була першою ведучою в розважальній програмі «Хто зверху», яку вела разом зі Сергієм Притулою та Олександром Паданом. Це тріо так полюбилося українцям, що глядачі не готові були розлучатися з ним. В 2014 році Ольга перейшла з нового каналу на 1+1 і стала ведучою «Голос країни». А у 2018-му вона взяла участь у реаліті-шоу «Від пацанки до панянки», а пізніше провела своє ток-шоу під одноіменною назвою «Оля». У 2020 році вона брала участь у «Танцях з зірками», але згодом знялася з проекту. Зараз Фреймут знаходиться в Великій Британії, працює у «Sunday Express», пише колонку про Україну та підтримує різноманітні заходи на підтримку країни.